Війна має зближувати усіх громадян, адже зараз всі ми у той чи інший спосіб захищаємо свій дім. Проте інколи у житті трапляються вкрай неприємні речі. Ми нещодавно робили репортаж, як Олексій, цілком успішний музикант, почав займатися волонтерством та допомогою кинутим тваринам. Як своїм коштом, так і залучати друзів з-за кордону до цієї благої справи. Інша організація, Ахімса, яка має той же профіль діяльності, раптом обрушилася на хлопця із достатньо дивними звинуваченнями. И они в своем посте написали, что я мошенник, что я веду сборы на лечение собаки и содержание собаки, которая находилась на частной передержке, хотя я не открывал ни одного сбора. Начали обвинять меня, что я собираю деньги на других животных, что я нигде это не показываю и так далее и тому подобное. Но тут вопрос у меня начинается к этим волонтерам. Олексій запевняє, що постійно звітує перед іноземними товаришами, які допомагають йому утримувати тварин в Одесі. Із їхнього боку жодних питань немає. А от звідки з'явилися претензії від громадської організації, неуповноваженої до перевірок волонтерської діяльності, питання. На якому основанні вони ко мені пред'явили якісь претензії, непонятно. У них немає ніяких оснований. Це не орган влади, не перевіряючий орган, щоб заявляти мені о тому, що я им должен показать какие-то отчеты о приходах, расходах от каких-либо доноров, которые также помогают, да, то есть это я не могу сказать, что я полностью за свой счет, да, все это делаю. Помогают много доноров как бы из-за рубежа, да, но адресно каждый донор получает отчет. Проте через озвучені звинувачення Олексій систематизує усі транзакції і протягом декількох днів пообіцяв їх опублікувати, щоб зняти усі питання. Серед іншого, зоозахисника звинувачують у зборі коштів на покинуту собаку, якій Олексій начебто майже не допомагав. Принаймні, таке стверджують представники організації Ахімса, посилаючись на слова господарки дома, у якому зараз утримується собака. Ми самі зв'язалися із господаркою, щоб з'ясувати ситуацію. То, что выложили эти люди, это там нету ни слова правды. 1000 гривен, да, была дана Алексеем на питание, но ни на какую передержку, то есть. Алексей постоянно приезжал к этому животному. Было такое два раза в день. Також Олексій спростовує інформацію, що він начебто збирав гроші на цю собаку, всі кошти він надавав сам. За нашою інформацією, на момент виходу матеріалу в ефір, чоловік звернувся до правоохоронних органів щодо захисту своєї честі та гідності.